19 жовтня в Україні відзначається День працівників харчової промисловості. Це свято має за мету підкреслити важливість галузі та вшанувати тих, хто щодня працює, щоб забезпечити населення країни продовольчим харчуванням. У нас в селищі Савинці раніше майже всі мешканці були пов'язані з цукровим заводом, який виробляв цукор і давав роботу багатьом людям. Сьогодні в своєму вітальному кліпі я вам покажу тільки фрагменти тих міроприємств і заходів, які я знімав на протязі останніх 30 років на Савинському цукровому заводі. Ясна річ, що більшість із цих людей вже на пенсії, і їм, я вважаю, приємно буде подивитися на себе, пригадати оте мирне життя, пригадати свою молодість. Та повертались до тебе
Я вважаю, що так і буде. Всі ми заживемо щасливим життям. Все це буде після нашої перемоги. Україна понад усе. Слава працівникам харчової промисловості.